Під час зупинки транспортного засобу водій дуже швидко розмовляв. В нього були почервоніні обличчя, і він е, суттєво. Нервував, тобто в нього були тремтін рук. Тому патрульні запідозрили, що чоловік може бути в стані алкогольного сп'яніння, але підозри не, не підтвердилися. Тоді патрульні вирішили оглянути транспортний засіб на предмет якихось заборонених предметів. І так дійсно були виявлені, по-перше, це пачка з-під цигарет, які була речовина зеленого кольору, рослинного походження, та ще один пакунок, в якій була така сама речовина, але кількість її була значно більше. Тому вони відразу викликали слідчо- оперативну групу для того, щоб з'ясувати по факту, що це було за речовина. Та на експертизу її передати. Покунок був досить великий, тому там буде займатися слідчі на рахунок порушення кримінальної справи по даному факту. Речовина була схожа на канабіс, рослина походження зеленого кольору, дрібного помолу. Плюс в автомобілі був пристрій з бутилок, який нагадує пристрій, з якого все ж таки курять канабіс.